Всім привіт! І ви на каналі Майнкрафт, Заврін Анна. І ми сьогодні граємо в Horse Farm. Бачите, як дівчинка їздить? Чи то тьотя вже? Жінка. Ось в мене є 3 коня. Пішли в конюшню і покажу вам їх. Оце Джампер, то дівчинка, є Бонні, Спарцики. І мені треба мати 15 левел, щоб мати Лакі. У мене зараз чекайте, ви не на тому каналі. Ви на Spirit прийшли, Киска Вогняна долина. Щоб ми мали 15 рівень, треба, щоб на кониках їздила оця дівчинка. І тепер дивимося, як вона їздить просто. Я сама поставила ці всі перешкоди, рівнину. Я хочу трошки змінити маршрутик. Я ненароком це натиснула. Вона вже прострибала. Вона прострибала. Я хочу трохи змінити маршрут. Коли вона тут перестрибне, вона зможе піти ось так. Далі ось тут перестрибне може. А ні. Назад. Ось тут так. І вже не вийде. Тепер давайте назад перешкоду поставимо. Там, де вона не поставилась. Ось ці значки, значить, і тобі дається їжа. Дивіться, поїдемо на Спаркі. Він мені дуже подобається. І зараз якраз подивимося, як поїде вона. Не в бік, ви бачили? Ну, ось поїде там. Може, якось по-іншому поїде. То стрибає часто. І десь тут має зупинитись. Я ж казала. Бачите? І піднялась полосочка. Тепер Джампер або цей. Давайте її Бонні, він і так хоче. Поки вона там бігає на ньому, ми візьмемо корм. Ось така в нас конюшня, тут трішки не зроблено, як ви бачите. Тут може так спеціально нема дав, щоб бачила. Оп. Якщо ви хочете таку гру, вона називається Playmobil Horse Farm. Це лего так. Бачите? Корм дає. Во, бачите? Лакі! Давайте в конюшню. Якраз новому коню дамо. Лакі! Лакі! Морквочку бери, тримай! І тепер дивимося, що не буде наступного її конюшні. Схоже, що не буде. Хай поїсть, красуня. Хай поїсть. Давайте її почешемо. Красуня. І щось їй надінемо. Я хочу червону вуздечку. З попану і ось таке. Ну, що ж тобі дати? Всі вже мають. У мене 3 коня. Чекайте, давайте подивимось. Цей просто коричневий, це голубий, це рожевий. Зелену. Можна взяти зелену. А можна просто на вуздечку. Ну, на вуздечку. Це не вуздок, але вона якось на ньому їздить.
Ну, це якось, напевно, неприємно їздити на недоустку. На недоустку. Так, розчеху тебе. Дивіться, тут колір її можна поміняти. Вона може бути така, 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 така. Мені хочеться, щоб вона була чорна. Але ще мені хочеться дуже, щоб вона була така коричнева. Давайте вона буде така, бо їй ось так. Якщо хочу, щоб вона була коричнева, так і буде. І будеш там стояти. Я так хочу їй змінити ім'я. А вона не змінюється. Давайте її краще сфоткаємо. Зараз їй дамо їсти. Поки вона буде їсти. Яблучко давайте. Wallet Pictures. Давайте краще ось. Я не встигаю. Він дуже швидко їсть. Ось так. Ідеально. Ага, вона хоче, щоб я їй щось переділа. Зняла, може, вуздечку? Бачите, і тоді появляється. Будеш без вуздечки. Вона хоче з вуздечкою бути. А ти будеш без. Я б хотіла, щоб було ще коні. Ну, дивіться, давайте подивимося. Який тут максимальний левел? 16-й? Ні. Ну, 16 думаємо, 16. А отут з речей конячих. Щітка на 16-му. Це на 19-му, 20-му і 18-му. Ось так. Тобто найбільший це 20-й левел. Найкращий. Там все тут. Давайте поїдемо на новому коні Лакі, який тут стоїть. Так цікаво дивитися, як вони їздять. Вони ж можуть... Якщо 16 левел, тоді у нас відкриються всі щітки. А поки ми тут їздимо, пішли в конюшню. Коли нам треба, щоб багато опиту давалось, і щоб в нас був зразу 20. А для цього треба мати багато перешкод. Бачите, 12. Якщо 13, в нас буде плюс 1 перешкода. Давайте щось зробимо лакс. Ну, звичайно, нові кобилі. Та кобилка в нас буде. Пишіть, може ми будемо їх по-іншому називати. І пишіть в коментарях, може щось інше, що треба робити тут. О, бачите, перешкода нова. Я тут хотіла зелену. О, дуже зелену. Ось так хай буде. О, дивіться, вийдемо на двір. І нам треба поставити... Коли зірочка є, це значить поставити нове щось. Бачите? Щось треба, типу. Тут у нас дуже мало всього, треба туди поставити. Але це давайте ось сюди пересадимо. Во. Тут треба перешкод. Тому що все прямо було заставлено перешкодами. Давайте візьмемо Лакі знов. І поскачемо на ній. Бачите, як скаче? І нам треба так само в інших місцях, щоб часто скакала. Ось так. Найсумніше це те, що більше коників не можна. Корм. Корм. І тут я не можу ніяк опенькати. Давайте ще раз проїдемося і вже будемо прощатись. Ми дізналися, що в цій грі не можна нового коня мати. Це сумно і печально. Можемо одним щось нове придумати в тій грі, наприклад, просто поставити перешкоди всі разом, знаєте? А давайте подивимось в цьому відео. Давайте. Давайте. Я ж вас люблю. Ось тут вже все.
Давайте. Так, і давай ти будеш стрибати. Якщо ти так хочеш. Давайте. Перешкоди. Що ти там? Озерце хай буде ось тут з краєчку. Все. Не вийде, блін, разом. Сумно, сумно. Що не вийде їх разом поставити. Якщо ось... Ні. Не вийде. Ну тоді папа всім. І ви були на каналі Spirit Fresh Life, Скавання Долина. Всім папа. Підписуйтесь на мій канал. І на інші канали, які вам подобаються. Пишіть, я підписаний, і я вам буду відповідати. Тим, що просто буду підписуватись на вас з другого каналу і першого. Справді буду дивитись відео. Буду цікавитись. Во, дивіться! Ну, щіточка. І всім папа. Ну, хай просто пострибає. А ця рубрика, чесно кажучи, якщо правду казати, була золото, срібло і позор. За цю гру я ставлю їй срібло. Через те, що в цій грі максимум 4 коня. Срібло, тому й ставлю. Ну а всім папа, ви були на каналі Spirit Fresh Life. Я вас люблю. Цьом-цьом. Удачі, папа.